Через те, що коли Володимир Великий у Грецію поїхав, запросив руки царя дочки, то запросив він його прийняти хрещення, християнство. А він, Володимир Великий, був язичник, і вся Русь, його народу теж язичники були. І він заради тої дівчини приймав християнство і почав хрещення на Дніпрі Київської Русі. І хто приймав добровільно хрещення, того в праву сторону їх втамовували, а хто не приймав, то приказав Володимир Великий своїм воїнам голову відрубувати. І голову відрубували. І відрубували сотні, тисячі народу погибло, які не приставали до християнської віри. По-перше, ми можемо розуміти таку справу. Як він міг прийняти християнську віру, як він був з материнським молоком, уплеканий вірою язичництва, а язичництво – це природа, а природа – це ми. Вона так нас любить, як рідна мати, ну і суровий прокурор. І ми її нарушили, ми себе нарушили, бо ми є часточка природи. Отже, ми відказалися від язичництва. І багато знищено було народу, і тоді Господь його покарав. Як? Він роздав землі своїм синам, а у синів Господь забрав розум, почали воювати між собою рідна кров. І до тої степені, що ослабла держава Київська Русь, а дикі племена турки, татари і монголи дивилися завистливим оком, і тоді війною пішли і победили. І що створилося? Нещастя. Хоча палили, старих жінок, дідів і дітей різали, а молодих дівчат і жінок брали у гарем і там продавали у рабство, а хлопців брали і з них робили яничарів, найпоганіших воїнів, поганіші, які діти племена були. От їх Бог покарав. Ми це не само карму. Це є наша карма за Володимира Великого. Ми мусимо допокутувати до тої, розумієте, міри, яка дана Богом нам. Ми повинні очистити, розумієте, душу Володимира Великого і його наслідків, тих, які заслужили такої кари від Бога, і в нього очищені душі осталися, а родову карму на нас кинули, цей ярем. І цей ярем ми тягнемо до наших днів. І негодні ми його освободитися неможливо, аж доки ми не закінчимо усю родову карму. Прошу вас, чого ми бідуємо? Нема куди себе фачувати на помогу того, щоб протистати цієї карі. Цю кару від Бога ми получаємо. От і радуємося, що вона закінчиться.